Влада має ліквідувати «Нафтогаз України». Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Підприємство повинно перейти, на його думку, під керівництво Кабінету міністрів. Це допоможе подолати корупцію та вирішити проблему із захмарними преміями газовим чиновникам. У цьому впевнений Каплін. А державі потрібно розвивати власний видобуток газу. Ліквідувати багатомільярдні премії, багатомільйонні зарплати керівництва «Нафтогазу». Цей спосіб – ліквідація самого «Нафтогазу». «Нафтогаз України» протягом останніх років повністю провалив політику власного газовидобутку. А Україна має 1,2 трильйони кубів розвіданого газу. При 12-мільярдному щорічному споживанню ми можемо 100 років забезпечити українців українським дешевим газом по 2,50.